суд звільнив від адмінвідповідальності за домашнє насильство жінку за те, що вона лаялася, ображала і вдарила свого чоловіка долонею поліції. Суд сказав, що це дрібниці і шкоди великої чоловік не зазнав. Розберемося, чи дійсно закон дозволяє жінкам бити чоловіків. Суд виправдав викладача Львівської політехніки за те, що той демонстрував своїм студентам порнозображення під час здачі ними контрольної роботи і розказував, що це така японська методика. Подивимося, хто там не правий. П'яний чоловік подзвонив 102 і сказав, що його кому зарізали, а ніж лежить біля нього. Поліція приїхала, ніхто нікого не зарізав, все нормально, чоловік просто перепив. Розберемося, яка відповідальність за безпідставний виклик поліції. Мене звати Ружицький Руслан, я практикуючий адвокат. Тут я розбираю і коментую ситуації, які впливають на наше життя. Без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. Крім того, ви могли бачити мої юридичні сценки. Їх я публікую на іншому своєму YouTube-каналі, який називається «Адвокат Ружицький». Там контент розважальний, а тут серйозний. І ми погнали. Розпочнемо з новини про домашнє насильство, де дружина побила свого чоловіка. Що в нас пише в постанові суду? Що така-то така-то вчинила домашнє насильство відносно свого чоловіка, а саме умисні дії психологічного та фізичного характеру, що полягали у висловлюванні в його сторону нецензурної лайки, образ, приниженні та нанесенні декількох ударів долонею в область голови, внаслідок чого могла бути завдана шкода психічному та фізичному здоров'ю особи один, тобто його чоловіку. Суд визнав винною жінку у такому правопорушенні і дав їй штраф 170 гривень. Не дивуйтесь, чому такий малий, тому що такий передбачений в статті. У нас є стаття 173.2, яка якраз передбачає відповідальність за вчинення домашнього насильства і, до речі, насильство за ознакою статі, я про це далі розкажу. І там є таке покарання. Від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від 170 до 340 гривень, якраз жінці дали 170 гривень найменше. Також там передбачено громадські роботи на строк від 30 до 40 годин або адміністративний арешт на строк до 10 діб. Тобто, ну, взагалі покарання більш-менш нормально. Якби б суд хотів, то міг би призначити, ну, не цій жінці, але в інших ситуаціях можна призначати арешт, і це досить такий буде дієвий спосіб. Але адвокат цієї жінки подав апеляцію, і подивимося, що вже написала апеляція. Апеляційний суд, коли розглядав цю справу, то він вирішив застосувати статтю 22 Кодексу про малозначність, яка дає йому можливість звільнити особу від відповідальності і дати їй зауваження. І суть в тому, як він мотивував таке своє рішення. Зараз ви побачите, чи дійсно були для цього підстави, чи це не виправдано було. Суд сказав, що як вбачається з матерії справи, конфлікт виник на ґрунті сімейних стосунків. Ну, логічно, хай буде. Особа 1, особа 2 перебувала в процесі розлучення. Ну, хай собі перебували. Згідно пояснення особа 1, це дружина, конфлікт був спровокований самим особа 2, чоловіком, оскільки останній втрутився в її особисті мережі. У своїх поясненнях особа 2 це підтвердив. Тобто суд зменшує, так би, небезпеку чи шкоду від дії дружини тим, що спровокував ці дії чоловік. В принципі, таке може бути. Окрім того, захисником засідань було повідомлено, що рішенням такого-то суду був задоволений позов особа 2 до особи 1 про розірвання шлюбу. Ну, розірвали шлюб, і що? Це ж не скасовує те, що жінка лаялася, ображала і вдарила чоловіка. І він приходить до висновку, що таким чином наведене вище у своїй сукупниці дозволяє дійти висновку, що суспільна шкода від інкримінованого особи 1 адмінправопорушення суттєво знизилась. Діяння, як таке, не становить великої суспільної небезпеки, цим правопорушенню не було завдано збитків державним чи суспільним інтересам. М'яко кажучи, слабенькі ці висновки, тому що, по-перше, таке поняття, як суспільна небезпека, воно використовується для кримінального кодексу. Кримінальні правопорушення, вони всі мають суспільну небезпеку. Крім того, слово «інкриміноване» також використовується до кримінального кодексу, а не до кодексу про адмінправопорушення. І для того існує кримінальний кодекс, існує кодекс про адмінправопорушення, для того, щоб розмежувати серйозніші дії від менш серйозніших, тобто ті, які більшу шкоду приносять і меншу шкоду приносять. А те, що суд написав, що діями жінки не завдано шкоди державним чи суспільним інтересам, то це взагалі дурниці, тому що в нас є потерпілий конкретний чоловік. Крім того, суд пояснив, чому він вважає штраф 170 гривень за великий для цієї жінки. Він сказав, що жінка перебуває у відпустці по догляду за малолітньою дитиною, у зв'язку з чим не працевлаштована, а тому має незадовільне матеріальне становище. І суд прийшов до висновку, що накладення на неї адміністративного стягнення у вигляді штрафу буде надмірним тягарем і не відповідати принципам справедливості, індивідуалізації та гуманності призначення покарання у межах провадження про адмінправопорушення. Тобто брати з собою адвоката, витрачатися на апеляцію, їздити на апеляцію – це нормально, а заплатити 170 гривень штрафу – це вже забагато.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, чи дійсно варто було дружину звільняти від відповідальності в розмірі 170 гривень, чи ні. Тому що якщо б така ситуація була із чоловіком, наприклад, чоловіка звільнили від адмінвідповідальності, то вже був би б гвалт в соцмережах, а цього суддю би б взагалі там розіп'яли. А так як я вже підняв тему домашнього насильства, то я ще скажу додатково слів про неї. Значить, у нас є така стаття 173.2, яка передбачає відповідальність за домашнє насильство. Тобто, якщо у вас є такі ситуації, що хтось стикається з цим, або ви знаєте, що ваші знайомі, друзі з тим стикаються, то можете їм сказати, що дійсно така стаття є, вона реально може захищати чи чоловіка, чи дружину. Є арешт на строк до 10 діб, тобто нормальна відповідальність. Більше того, є кримінальна відповідальність за такі дії, якщо є домашнє насильство, але спочатку має бути дві адмінки, і після цього можна вже, якщо ще раз є домашнє насильство, то це вже кримінальна відповідальність, і там вже строк покарання більше, там є громадські роботи на строк від 250 до 240 годин, арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 5 років, або позбавлення волі на строк до 2 років. Тобто реально можна нормально боротися з такою ситуацією. Також я обіцяв розкажу, що таке насильство за ознакою статі. У нас є закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, і в ньому є якраз визначення, що таке насильство за ознакою статі. Я його цитувати не буду, але під таке насильство попадає ситуація, коли, наприклад, чоловік ображає чи принижує жінку і каже, що ти, наприклад, повинна сидіти на кухні, твоє місце вдома і так далі. От за такі дії можна притягати людину до відповідальності за цією ж статтею по домашньому насильству. Вона має номер 173.3 і, відповідно, я казав, що там є покарання арешт до 10 діб, відповідно, на таких розумників можна знайти хорошу управу. Тому, якщо ви щось таке бачите, або, може, якщо вас це стосувалось, то знайте, що ви можете свої права захистити. Переходимо тепер до новини про безпідставний виклик поліції. Невідомі зарізали кому, вона лежить на ліжку, а ніж на столі. От поліція Рівенщини написала таке повідомлення, що до них на 102 чоловік перезвонив і отаку ситуацію розказав. На місце події у село не треба негайно виїхав екіпаж сектору реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та керівництво підрозділу. Приїхали вони в будинок, побачили, що там все нормально, ніхто нікого не вбив, є п'яний чоловік. Сусіди кажуть, що він вже 2 тижні сидить, не виходить в запої. І слава Богу, що нічого такого не сталося, але чоловіка притягнули до відповідальності за статтею 183 Кодексу про адмінправопорушення. Але тут не все так чисто. Дивимося, що нам каже стаття 173. Завідомо неправдивий виклик пожежно-рятувального підрозділу, поліції, бригади екстреної швидкої медичної допомоги або інших аварійно-рятувальних служб. Штраф від 850 до 3400 гривень. Але в нас ще є стаття 383 Кримінального кодексу. Вона пише, що завідомо неправдиве повідомлення суду, прокурора, слідчому дізнавачу або органу досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення. Формально те, що сказав оцей п'яний чоловік, це є повідомлення про вчинення злочину. Тому що кому зарізали, вона лежить на столі і лежить біля неї ніж. Тобто тут є всі ознаки, що сталося вбивство. Як це все відбувалось, ми не знаємо, але ну то достатньо ознак для того, щоб кваліфікувати це як вбивство. І відповідно на місце події виїхали всі, тому що це є ЧП для такого селища. Тобто там не просто виклик поліції, приїхали там 2 патрульні, які собі там їздили і взяли, звернули на вуличку і подивились. Тут виїхала слідчо-оперативна група, керівництво цілого цього підрозділу відділу. Тобто куча людей було задіяні для того, щоб виїхати на виклик такої п'яної людини. В своєму повідомленні поліція написала, що сам заявник вже прийшов до тями та зізнався правоохоронцям, що це все йому наснилося. Але це не скасовує, що він фактично вчинив злочин. Тому що реально такими діями він заподіяв державі збитки. Куча людей були відірвані від роботи, від того, щоб виконувати свої обов'язки. І покарання вже за 383 статтю вже може бути навіть до 2 років позбавлення волі. Ясно, що йому можуть дати іспитовий, але все одно це краще, ніж 3400 гривень. Ви, до речі, прокоментуйте, як ви вважаєте, цього чоловіка потрібно було б притягувати до кримінальної відповідальності, чи вже простити і закрити очі на те, що він фактично чинив злочин, і дати йому той штраф 850 гривень, який він і так, може б, і не мав можливості сплатити. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, то поставте. Якщо не підписані на канал, також підпишіться, якщо вам, звичайно, такі відео цікаві. Крім того, більше всяких таких юридичних штук я пишу в себе в Телеграмі, в Інстаграмі, тому також підпишіться. І переходимо до останньої новини на сьогодні про виправдальний вирок викладачу Львівської політехніки за порно.
Дивіться, які там були заголовки. Суд виправдав викладача Львівської політехніки за демонстрацію порно під час тестів. Суд виправдав доцента Львівської політехніки, який показував студентам порно під час тестів. Але якщо ви думаєте, що по цьому викладачу якраз розглядав суд справу по порно, то ви помиляєтесь. Ніякого там порно не було. В чому там була штука? Цей викладач створив програмку спеціальну, яку використав для того, щоб студенти здали контрольну роботу, підсумкову контрольну роботу в кінці року. Він цю програмку завантажив на Google Диск, комусь він на флешку скидав, і коли людина відкривала цю програмку, там треба було якісь тести чи ще щось таке робити, і серед варіантів були якісь там порно-зображення. Я не знаю, які там були зображення, ну, припустимо, що дійсно вони були порно. Після того, як ці студенти здали чи не здали цю контрольну роботу, в них був зум із викладачем, і вони йому пред'явили таку претензію, що ж ти таку створив програму, де є такі порнографічні зображення. Взагалі, чому в контрольній національного університету можуть бути якісь порнофайли? На це викладач сказав, що це є така японська методика, і вона полягає в тому, що під час виконання якогось завдання людині має бути це приємно робити, вона повинна отримати релаксацію, і от він вибрав такі зображення. Це не порнофайли, це просто релаксаційні картинки, які пов'язані з зняттям стресу. Ну, є відомі технології японські навчання. І там найбільш активний студент, який обурився цим, то викладач його питав, ну якщо вам такі зображення не підходять, то ви скажіть, які вам зображення будуть цікаві. Ну я для вас приготую інші картинки, нема питань. До чого тут інші картинки? Суть там, в чому? Чому ви додаєте порнофайли в якусь контрольну роботу з дискретної математики? Сказали, що вони своїм батькам про це сказали, батьки незадоволені, і з цього всього почалася ця така штука, яка виплала в кримінальну справу. Мало того, що нам менше 18, так ще й наші батьки побачили це і вже хотіли виносити це на рівні вищому, ніж просто ми з вами говоримо. Але подивіться, по якій статті справа пішла до суду. Тобто цей викладач зробив таку програмку, яка там мала якісь порнографічні зображення, і обвинувачення написала, що його дії кваліфіковані за статтею 361.1 як створення з метою використання розповсюдження шкідливого програмного забезпечення призначено для несанкціонованого втручання в роботу електронно-обчислюваних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем та комп'ютерних мереж. Тобто взагалі про порнографію не йдеться, а йому в вину поставила, що ця програма, яку він створив для проведення контрольної роботи, вона була шкідливим таким програмним забезпеченням. І обвинувачення принесло в суд експертизу. Експерт сказав, що дійсно оцей файлик, який зробив чоловік, це є вірусом. Але захист приніс свою експертизу, де експерт сказав, що ніякий це не вірус, що я в цьому не дуже розбираюсь, але якщо якийсь там файлик має вірусний код, то це не означає, що автоматично він є шкідливий. Експерт сказав, що насправді ця програма не є шкідлива, тим більше для тих функцій, які він передбачив цей викладач, що вона була створена для того, щоб студенти, коли її запускають, не могли включати Zoom чи ще якісь там програмки. І цього ж експерта допитали, він там хлам розбив експертизу державного обвинувачення, і суд призначив повторну експертизу, і повторна експертиза погодилася з приватною експертизою, сказала, що дійсно ця програма нормальна. І от ми маємо виправдальний вирок, і я собі не уявляю, як апеляція, якщо навіть апеляцію подадуть, може цей вирок скасувати. Хіба з якихось там процесуальних порушень, але по суті тут явно немає оцих штук. Тому що я вам процитую, що це за стаття 361.1. Творення з метою протиправного використання, розповсюдження або збуту, а також розповсюдження або збут шкідливих програмних чи технічних засобів, призначених для несанкціонованого втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних, комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних, комунікаційних мереж. Де тут оця штука є, про яку є в статті, я уявлення не маю. І взагалі, куди ділася в нас порнографія? Тому що якщо відправляти справу до суду по порнографії, провести експертизу, є там порнографія в тих зображеннях чи не є, то це є розповсюдження. Тому що він створив програмку, яку людина собі закачала на комп'ютер, чи через флешку, чи через Google Диск, відкрила і побачила оце зображення. Відповідно, таких зображень на різних комп'ютерах стало більше. Але тут також можна обговорити і от в коментарях поспілкуватися на тему, наскільки правильними є дії студентів, які отак до викладача вирішили розрулювати ситуацію. Тому напишіть в коментарях, як ви взагалі ставитеся до такої ініціативи від студентів, яка переросла у те, що викладач отримав кримінальне провадження і повинен був відбуватися від нього в суді.
Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам подобається загалом відео, які я роблю, можете підтримати канал на Донателло, Патреоні або BuyMeACoffee. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь. Всі лінки на мене, як зі мною зв'язатися, є в описі. І побачимося в наступних відео.